Молода зірка українського карате, срібна призерка чемпіонату Європи серед юніорів Аріадна Панчук сьогодні в нашій студії з відомим українським тренером, який підготував десятки або навіть сотні відомих спортсменів і також тренерів. Наприклад, срібна призерка Олімпійських ігор Анжеліка Терлюга. Вона також розпочинала свій шлях в команді. Денис Морозов, тренер Анжеліки Терлюги, він також колись займався в клубі з Олександром Негатуровим. І дуже дякую вам за це і вітаємо з новим успіхом на чемпіонаті Європи. Аріадно, поділись з нами емоціями, які вже після цього Євро можливо втихають, хоча це насправді успіх, який буде новим мотиваційним таким шляхом до майбутніх перемог. Над чим зараз тепер будеш працювати, наскільки ця нагорода вона відкриває для тебе те, що потрібно розвиватися і прагнути тепер золота? На самом деле я очень счастлива, что наконец-то я дошла до этой медали. Мы очень долго с тренерским составом к ней шли. И вот сейчас на выходе из юниорской категории я как закрыла категорию медалью на чемпионате Европы. Дальше подготовка к взрослой категории до 21 и к большим высотам. З якими взагалі почуттями ти виїжджала до Фінляндії на цей чемпіонат, знаючи, що тренери Ігор Негатуров та Дмитро Негатуров, які безпосередньо з тобою працюють постійно, вони залишаються в Одесі і лише тренери збірної будуть допомагати та наставляти на самі поєдинки. Наскільки це на психологічному стані сказалося, та наскільки ти відчувала навіть на цій відстані і підтримку і тренерів, і клубу, і батьків? Ну, на самом деле, перед самим чемпионатом я, на удивление, почти не переживала, хотя и мы ехали сами без наших тренеров, но всегда Дима, Игорь писали, как, что, как едем, как добрались, какие-то пожелания удачи перед самим турниром. Ну, то есть, как поддержка ощущалась, тоже с родителями всегда на связи, с командой, поэтому какое-то... Мені спокійствие, ну, може, це помогло. Вітаю ще раз з цією дійсно перемогою. Срібло – це також перемога, насправді перемога над собою, над тим, що потрібно розвиватися. Олександре Віталійовичу, я знаю, що в вашій команді справжня атмосфера родини. І те, що готують рядно ваші сини Дмитро та Ігор, те, що кожен рік ми помічаємо, що привозять медалі постійно з міжнародних змагань, це результат плідної праці. Про це потрібно казати, що це внесок батьків у розвиток дітей. І це те, що дає змогу пишатися українському спорту. Як взагалі будується праця в вашому клубі? І наскільки цей успіх Аріадни Панчук є для вас також історичним? У мене в клубі працює ще 10 тренерів, крім синовей. І всі ми одна команда. Нам найголовніше, щоб ми йшли по одній концепції розвитку. От Ігор правильно сказал, что Ариша началась всерьез, когда ты занимался только в 13 лет. То есть по-серьезному именно. И это очень важно, чтобы не перегорал ребенок в раннем возрасте от побед, от желаний выиграть. Очень много мы хотим, чтобы сразу, чтобы в 6, 7, 8 лет ребенок... Дело уже что-то нечто. А такое. Чи потрібно це в 7 років такі этого. Результати? Нужно в этом возрасте просто поддерживать интерес этого ребенка к занятиям, и чтобы он стремился. Вот пример Ариши, пример Игоря Лагунова, Юлии Полошевской. Это то, что из маленьких деток они вырастут в таких взрослых чемпионов. И для них, для малышей, они – это образец. И вот к этому образцу они стремятся. И мы шаг за шагом идем к этому. Уже третий официальный турнир мы с медалями. То есть подряд. Мир, Європа, Європа. Це супер круто. І ми не втомлюємося повторювати, що кожна медаль, кожна перемога – це
також і фінансові витрати, тому що батьки вкладають сьогодні ці гроші в спорт, в своїх дітей, і аж потім вже на рівні юніорів, молоді, підключається держава, і коли це йде підготовка до Олімпійських ігор, наприклад, то цих дотацій від Національного олімпійського комітету, від спортивного управління, від Міністерства спорту вистачає лише на часткову на підготовку. Тобто повністю покрити всі витрати на проживання, на оренду, на переїзди в інші країни. Цих коштів дійсно не вистачає. Як ви сьогодні бачите можливість долучати фінансування та інвестиції, щоб, можливо, поверталося у вигляді якихось пільг? Наприклад, щоб родина Рядний Панчук сьогодні мала можливість не виплачувати за кошти за навчання, наприклад, у вищих навчальних закладах, чи ну, інші якісь можливості підключення інвестицій. Ну, це один із прикладів, що можна як зробити, щоб спортсменів освободити від оплати хоча б в університетах або там в вузах, які вчаться. Це вже буде допомога. Ну, або ж їх оформляти на державне обучение. Вот. Но я вижу в чем, что у нас в стране пока парадокс идет. Спортсменов готовят частные клубы, клубы, которые собираются на взносы всех родителей и которые существуют вне зависимости от государства полностью. А выигрывают эти спортсмены для страны. Для страны. Все спортсмены в карате, которых я знаю, они все готовятся в частных клубах. Но когда обращаешься в управление по поводу того, что сделайте что-то, как-то там финансируйте, помогайте, то мы слышали отказы только на том основании, что нету у них статей расходов таких на клубы. Причем мы аренду платим за спортивные залы в оба управления. То есть, скажем так, и эта сумма немалая. Если нас освободят от нее, то мы можем не одну Аришу отправить на чемпионат Европы, а за счет клуба. А 5-6 спортсменов, которых мы готовим. Очень важно, чтобы были деньги на подготовку. То есть я считаю, что частным клубам, которые готовят уже, у которых уже есть результаты, это частные, это я сказал частные, а на самом деле это общественные организации, которые дают уже результат, возможно, выделение каких-то траншей на подготовку следующих спортсменов, следующей плеяды. У нас в клубе 25 кадетов-юниоров, которых мы держим и, скажем так, и не с последних сил, но как бы нам трудно, и в материальном плане тоже. Но мы тянем это, мы знаем, что это будущее клуба, и опять-таки будущие наши тренеры, и это помощь, и так далее. И это образец для всех малышей. Дякуємо. Ну. И в нас також зараз на прямому зв'язку ще одне срібний призер чемпіонату Європи серед кадетів, юніорів та молоді з ката. Це представник Чорноморська, вихованець Олександра Тонкошкура, Ярослав Федоров з нами на прямому зв'язку. Ярославе, вітаємо вас також з цією медаллю. Поділіться з нами емоціями, як вдалося досягти і які враження та емоції залишилися від чемпіонату Європи та про підтримку вашого клубу, вашого тренера та батьків. Спасибо за поздравлення. Я довго йшов до цієї медалі і для мене це, мабуть, момент життя, який я запам'ятаю надовго. Ну, понятно, на всьому пути мене підтримували мої батьки, мій тренер. Он, как и я, тоже очень сильно хотел эту медаль. Мы вместе получили ее. Над чим зараз? Я знаю, що зараз проходить турнір потужний, масштабний в Чорноморську. І повністю все місто зосереджено на проведенні цього етапу прем'єр-ліги, навіть міжнародного. Скільки там приїхало взагалі учасників? Та над чим зараз працюєте? Ну да, сейчас у нас турнир, вот я отошел. У нас 805 участников на Катана Кап. И ну, следующие соревнования, ну вот я буду выступать на этом турнире в воскресенье. Следующий турнир это Будапешт Опен 11-12 сентября. И буду готовиться дальше на следующий чемпионат Европы.
Дуже дякуємо, Ярославе, що долучилися, і бажаємо успіхів і на цьому турнірі, і на подальших, щоб більше медалей було і більше підтримки. Ми про це зараз кажемо з нашими гостями, що дійсно не вистачає карате сьогодні і взагалі українському спорту підтримки. Дякуємо. І я нагадаю, що карате, на жаль, не буде вже в програмі Олімпійських ігор у 2024 році в Парижі. І, наприклад, якщо українські спортсмени, це Анжеліка Терлюга, це представник міста Львова Гаруна, він також взяв медаль в Токіо на Олімпіаді, вже не буде можливості в Парижі взяти медалі спортсменам. І хочу запитати ще Аріадну, взагалі, яка, по-перше, мотивація займатися, яка мета, які головні цілі перед собою ставити у розвитку? Це доросла прем'єр-ліга, це світовий рейтинг. Є за що боротися, але взагалі ось цікаво, для чого приходять дівчата в карате? Ну, в основному приходять в маленькому возрасті, а в маленькому возрасті це просто понравилось, коли побачили і прийшли. В майбутньому це вже... Ты ставишь перед собой какие-то цели. В принципе, они у всех разные. У кого-то получить какой-то пояс, у кого-то выиграть чемпионат Европы, чемпионат мира, у кого-то выиграть на областном турнире. Ну, каждый идет к своему. И ну, у меня пока такой прям точной какой-то цели нет. Я иду, хочу выйти на мировой уровень, занимать высшие ступеньки в мировом рейтинге и брать мировые медали. Які зараз подальші плани, найближчі турніри, за якими потрібно слідкувати, підтримувати та бажати успіхів? Ну, самое ближайшее – это воскресенье у нас соревнования в Черноморске Катана Кап. Про яке Ярослав зараз сказав. Да, которые сейчас идут детские категории. После них Сенбин Кап в Киеве. И следующее – это премьер-лига в Стамбуле. Олександре Віталійовичу, що скажете про розвиток в подальшому, про найближчі чемпіонати Європи та світу, до яких будуть готуватися наші спортсмени вже в цьому та в наступному році? Якщо в 2024 году ми на Олімпіаді практично не будемо, то в 2028 следующий, то как бы я думаю, что наш вид спорта войдет туда. Потому что он очень хорошо показал себя на этих Олимпийских играх, и это понравилось зрителям, и был успех у телевидения, то есть очень красиво, спорт, очень понятный спорт оказался для простого потребителя. Поэтому сейчас ставится вопрос о том, что включить как вид спорта в Олимпийскую программу. А у нас сейчас в планах это чемпионат мира, который будет в ноябре месяце для взрослых. Туда у нас один спортсмен точно попадает, и как бы боремся еще за одну путевку. А в целом из Одесской области? Из Одесской области мы в числе лидеров карате, потому что у нас очень много клубов, очень много самостоятельных клубов, очень много хороших тренеров, специалистов. Вот, вот вы спросили, почему девочки идут в спорт, в карате в частности. Посмотрите на Аришу, она очень красивая, очень стройная. Девочка, это вид спорта, который не искажает внешние данные девушки, а наоборот подчеркивает их. Ну, это красивый спорт. И еще и способ самозахиста. Да, конечно. То есть вот и популяризация этого вида спорта идет сейчас очень хорошо, и очень много у нас девочек в клубе. І кожен ми знайдемо. А, наприклад, про Ліку Терлюгу. Ось да. Ви пам'ятаєте, як вона починала займатися? Звісно, пам'ятаю. Вона прийшла 8 років. Їй було цікаво, тому що був тренер у неї молодий. Вот. Вона з ним там займалася, прыгала, скакала, там щось. Потім поїхала на чемпіонат в Ізмаїл, перший. По ката виступала, кстати, вона катистка була спочатку. Вот. І це так постепенно. Вона медаль там отримала, там потім дійшла у нас в клубі до колишнього пояса. Вот, и дошла до уровня, по-моему, в 13-14 лет она уже выступала достаточно хорошо на украинском уровне. Ну, а потом уже Денис Морозов из нее сделал вот эту звезду, которая есть. И так, честь, хвала ему за это и ей. Ну, как бы мои поздравления, искренние пожелания. Хотел бы, чтобы она осталась в спорте подольше. Ну, и пусть она не...
и расслабляется. Мы в этой категории готовим спортсменок. Ну, в частности, Ариша у нас 55 кило идет, кстати. У нас залишається вже менше хвилинки. Хотілося б, щоб наостанок Аріадна Панчук, срібна призерка чемпіонату Європи, поділилася мотиваційним таким поштовхом для глядачів. Даже не знаю. Ну, в любом случае, на своем пути никогда не нужно останавливаться, всегда нужно переступать через все преграды, которые перед нами ставятся, потому что если бы мы не могли через них переступить, их бы не было, и идти к своей цели. Дякуємо, дуже дякуємо, долучаємося. Справді потрібно йти до своєї мети і правильно ставити цю мету, і слухати наставника, який завжди поруч, який підтримує. Сьогодні в нашій студії срібна призерка чемпіонату Європи серед юніорів, кадетів та молоді з карате Аріадна Панчук, а також відомий тренер спортивного клубу «Тигрьонок» Олександр Негатуров. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, а я з радістю передаю слово нашим ведучим.